ураження противника, бойова стрільба та розвідувальні дії. Як проходили тактичні навчання 30-ї окремої механізованої бригади у Гончарівському? 60 діб тримання під вартою або 63 тисячі гривень застави. У Чернігові обрали міру запобіжного заходу чоловіку, який у вересні бив ногами перехожих та погрожував їм пістолетом. Хворіла на рак 18 років тому, а тепер сама підбадьорює онкохворих. Історія Чернігівки Наталії Караванської. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Батальйонні тактичні навчання 30-ї окремої механізованої бригади із Новгорода-Волинського Житомирської області пройшли сьогодні в Гончарівському. Військові відпрацьовували вогневе ураження противника, бойову стрільбу, розвідувальні дії та евакуацію поранених. Бачила це і наша знімальна група. О пів на 11 ранку полігон у Гончарівському. Тут проходять батальйонні тактичні навчання 30-ї окремої механізованої бригади із Новограда-Волинського Житомирської області. Військові відпрацьовують вогневе ураження противника, бойову стрільбу, розвідувальні дії, евакуацію поранених. Група «Розвідувальний дозор» вийшов в сіру зону. Контакт з противником, у нас був поранений. Всі ми бачили, з червоної зони було евакуйовано в безпечну, в ймовірну зону жовтого укриття. Поранений у нас в свідомості, перевіряємо його дихальні шляхи, тобто грудну клітину. І детальний огляд, первинний огляд пораненого проводиться з подальшою евакуацією. Одна з учасниць навчань – розвідниця Анастасія. Служить 5 років, розповідає, як вирішила піти до Збройних сил. Я ніколи не думала, що мені доведеться взяти в руки зброю і відвоювати свою землю. Я йшла в інститут на навчання, і я бачила, як колона військової техніки виїжджає з пункту постійної дислокації. І в той момент я розумію, що вже почалось відбуватися щось дуже серйозне. І таких, як я, було багато в мене на курсі. Ми вирішили, звичайно, не в одну військову частину, тому що було дуже важко жінці потрапити у військову частину без освіти, без підготовки. Сьогодні командувач Сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський вручив Анастасії відзнаку за службу. Багато тренуємось, багато часу проводимо в полях. От, взагалі дуже хочеться закінчити цю війну, повернутися усім живими, здоровими. Тобто життя і здоров'я людей у нас на першому місці, тому ми маємо вміти робити оце на відміну. А так тренуються двійки – найменші бойові одиниці, які можуть виконувати завдання. Стрільба бойовими двійками в ході ведення наступального та оборонних боїв. Змодельована ситуація, вихід розвідувальної групи до рубежу противника. Противник виявив групу і командир приймає рішення. Після контакту на відхід противника і наступ на позиції, які зайняв противник. З поставленими завданнями, каже командир 30-ї окремої механізованої бригади Іван Гараз, військові впоралися добре. На сьогоднішній день пройшли тактичні навчання з бойовою стрільбою з першим механізованим батальйоном, вторим мотопіхотним батальйоном. Реально ви побачили, як діє личний состав, тактика. Ну і огневе пораження, відповідно. Бійців бригади відзнаками та грамотами нагородив командувач Сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Я можу оцінити тактичні дії. Вони були продумані, грамотні. А вогневе ураження, ну, ми зараз попрацюють групи, які реально оцінять результати вогневого ураження, вже тоді буде оцінка. Ну, ми те, що ми бачили, Во всякому випадку, ну, достатньо була мітка стрільба і грамотне ураження всіх цілей. Це одна із найкращих бригад в Сухопутних військах. Командир бригади має також значний досвід. І бригада постійно, де б вона не була, на яких ділянках, вона завжди показувала високі результати. Виконували всі поставлені завдання. Наталія Гоман, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
У 4 школах Чернігова номер 16-23, яка нині працює у будівлі 16-ї школи, номер 29 та 30 відзавтра зупиняють навчальний процес. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови Олександр Ломако. За його словами, в цих школах відсутні понад 25% учнів. Це не карантин, це обмежувальні заходи в закладах в зв'язку з тим, що там велика кількість відсутніх дітей. Ми не знаємо, вони хворіють, чи вони просто відсутні, тому що так склалися життєві обставини в їхніх родинах. Але показники понад 25%, тому з завтрашнього дня вони не будуть працювати. Ці діти переважно, 99%, не звертаються до лікарів. Вони лікуються вдома, тому що це не грип, це ОРВІ. І динаміку по тому, як вони будуть виліковуватися, ми не зможемо спостерігати в зв'язку з тим, що немає медичних даних. Обмежувальні заходи у цих школах обласного центру триватимуть до 7 лютого. Загалом, за словами головного спеціаліста відділу управління освіти облдержадміністрації Світлани Жук, завтра вранці не вийдуть на навчання майже 29 тисяч учнів з 99 шкіл області. «60 діб тримання під вартою або 63 тисячі гривень застави. Такий запобіжний захід Деснянський районний суд Чернігова обрав Анатолію Юрченку. 22-річному чернігівцю інкримінують хуліганство. Нагадаємо, восени минулого року він нападав на перехожих біля Катерининської церкви та влаштував стрілянину у нічному клубі. Детальніше про це розповість Ольга Онищенко. Деснянський районний суд Чернігова. Тут обирають запобіжний захід для Анатолія Юрченка, який провокував конфлікти на вулицях міста та у розважальних закладах і викладав відео в інтернет. Якщо я дитину чому-то винуватий, я готовий стати на коліні і звинитися перед цими моїми діяннями, які я зробив. Но я хочу дойти до кінця і хочу, щоб була істина і була правда. За словами прокурора Катерини Дейкун, хлопця затримали в понеділок 3 лютого у Києві. Він був оголошений в розшук. Крім того, що Анатолій Анатолійович не з'явився до органу судового розслідування, надані мобільні телефони, не відповідали. Його вдома не було, сусіди повідомили, допитання, які повідомили, що давно його не бачили, ніхто вдома не відчиняв. Йому інкримінують хуліганство та порушення громадського порядку. Нагадаємо, у вересні біля Катерининської церкви хлопець чіплявся до двох чернігівців. Направляв на них пістолет, бризкав у їх бік сльозогінним газом та бив ногами. Наступні кадри містять сцени насильства. Упав, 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 лег. Я перед ними очень хочу извиниться, на самом деле. Вот, если мне суд даст, чтобы я мог выйти, я хочу с ними встретиться и с ними обсудить это все. В жовтні хлопець влаштував стрілянину з пістолета у нічному клубі «Янтарна кішка». У нього виник конфлікт з жінками. Мене до цього побили 18 числа, 10 чоловік мене ограбили, вот. І після цього я собі купив зброю. Дівчина, вона на мене, почала кидатися, іти в мій бік, і вона в руках щось держала. Я вже потім в відео побачив, що це був мобільний телефон. Я просто отошов, я знаю, що вже визвали поліцію, я стрельнув, і просто щоб... Щоби був, не знаю. Тривалий час Анатолій Юрченко переховувався від слідства, каже речниця Чернігівського відділу поліції Наталія Слабиняк. Чернігівська поліція затримала місцевого мешканця, який фільмував свої хуліганські дії і поширював їх у соцмережах заради переглядів. Триває досудове розслідування у рамках провадження, відкритого за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Максимальна санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідча суддя Наталія Лямзіна обрала запобіжний захід тримання під вартою чи 63 тисячі гривень застави. Тобто 12.03.2020 року. З подальшим утриманням державної установи Чернігівський слідчий ізолятор. Мати підозрюваного Ліна Юрченко з вороком не згодна. Каже, у її сина є психічні проблеми. Я не читала, що з нашим сином взагалі, що така неадекватність була. Він стояв, молився на кухні, на ікони, щоб вийти з цього состояння. Він не знав, що з ним. Говорить, мама, що зі мною, я не знаю. І я говорю, синок, не знаю, ти ночами не спиш, я теж ночами з ума сходила, не сплю. Неадекватність почала проявлятися після того, як от 18 сентября,
сентября его кирпичом по голове ударили, и все. И в него опять вот это пошло, вот эта неадекватность. И он сейчас понимает это, говорит: мама, я снимала на себя видео, компроматы вот эти, что со мной было. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. 18 років тому Наталія Караванська захворіла на рак. Перенесла операцію, променеву та хіміотерапію. Жінка каже, тепер здорова і намагається всіляко підбадьорити інших хворих та влаштувати їм одужання. Своєю історією Наталія поділилася із нашою знімальною групою. Наталії Караванській восени виповнилось 70. Жінка 6 років на пенсії. Працювала кардіологом швидкої допомоги. Каже, саме професія допомогла їй врятувати власне життя. Заболела я в 2002 году. В Запорожье ездила каждый год, а там Азовское море близко. Была на море и так хорошо вроде бы загорала, и так мне было все нормально. И вдруг я приезжаю уже, вот возвращаюсь из отпуска на работу надо. У меня ночное дежурство, я врач скорой помощи. Значит, у меня как-то так получилось, что я после ночного дежурства легла на живот и рукой прикоснулась к груди. И обнаружила какую-то непонятную фасолинку тверденькую. Ну, естественно, как врач, я сразу поняла, что это что-то не то, потому как такого не было и не должно быть. Тоді у Наталії виявили другу стадію раку молочної залози. Мені убрали повністю праву грудь. І от уже 19-й рік, з августа пішов я. От така, яка я є. Сину про свою хворобу жінка вирішила не розказувати. Підтримкою стала подруга та колектив. Я була одна, тому що з мужем ми були розведені задовго до цього. А сын уехал еще тогда в Москву на заработки. У меня чудесная подруга, бригада моя, с которой вот все мы были дружны. Сотрудники все как-то очень хорошо, очень сердечно отнеслись ко всему этому. И с хворобою Наталія Караванська боролася близько року. Очень трудно, очень тяжело, все это вспоминать не хочется. Все эти химии, все эти лучевые терапии. Ну, лучевая терапия как-то она еще и нормальна. Но химия – это что-то ужасное. Кстати, у меня была такая химия, от которой волосы не выпадали. А у меня были вот такие длинные волосы, я сразу отрезала, чтобы уже не портить. Год это точно ушел, потому что надо было и руку разрабатывать, потому что ее, там же все вырезано, там ее поднять очень сложно. Вже після того, як хвороба відступила, жінка про все розповіла сину. Поплакали немножко вместе, ну, тем не менее, уже ж нікуди не дінешся, вже пройшло то, що саме тяжеле позаді. Нині жінка ходить до обласного онкодиспансеру, аби підбадьорити таких, якою колись була сама. Женщины, милые, не посипайте голову пеплом, потому что вот вы видите, у меня 18 лет, у Люди ж вот у нее уже обеих груди нет, но там уже 34 года прошло. То есть жизнь продолжается, и это не самое главное. Самое главное, что вот вы держитесь хорошо, вы получите заряд от нас, потому что мы вас убеждаем своим внешним видом. Жінка каже, їй дороге кожне дякую від хворих. Там вот один раз была женщина до операции, ну так получилось, что там и после операции, и до операции. Так как раз та была еще более благодарна. Ой, спасибо, я же, говорит, уже не знаю, как мне завтра операция, я уже не знаю, как мне себя вести, что мне делать. В общем, я ей рассказала, как я чувствовала. Ой, она потом звонила, говорит, спасибо большое. Мне так, говорит, вы помогли. Вы так, ну, как бы дух подняли. Все равно это жизнь. Вот ты видишь зиму эту такую нехорошую, как в этом году. Ты знаешь, что будут листочки на деревьях, цветочки. Потом это все жизнь. Это все равно. У тебя вот у меня за это время, видите, внучок уже появился. Все это, ну, это все равно радость. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. На сьогодні у мене все. Інформаційний день завтра розпочне Дар'я Янушкевич. Я ж прощаюся з вами та бажаю затишного вечора. Залишайтеся Суспільним.